Сьогодні, за традицією, колядницькі гурти та Бетлегеми дарували жителям та гостям нашого краю неповторні закарпатські колядки, які допомогли всім гостям заходу проникнутися казковою атмосферою закарпатського Різдва. У різдвяному заході брали участь колядники з різних куточків Закарпаття. І це дало можливість продемонструвати різноманітність традицій нашого краю. Можу сказати, що мені тут дуже подобається. Тут гарні люди, неймовірні традиції. Дуже тепло відносяться до переселенців, тож і ці традиції, які нам прививають на Закарпатті, дуже теплі і мені дуже подобається. Колядницькі гурти готувалися до свята завчасно, проводили багато репетицій, підбирали одяг та робили все необхідне, щоб порадувати людей ідеальними колядками. Ми колядуємо щороку репетируємо, щороку оновлюємо наш репертуар, стараємося, щоб колядки були як і старого зразка, більш класичні колядки, закарпатські колядки, тому що це дуже потрібно продовжувати традиції нашого краю. І також, звичайно, оновлюємо наш репертуар колядками сучасних авторів. Та якою ретельною не була підготовка, переживання стосовно виступу все одно залишилися, діляться колядники. Звичайно, переживаємо, тому що це відповідальна така подія. Ми представляємо свій населений пункт, хочемо якомога краще заспівати. Ми молодий колектив, тільки починаємо формуватися і, звичайно, переживаємо. Місцеві жителі дуже вдячні колядникам за створену святкову атмосферу та настрій, адже в такі тяжкі для країни часи традиції об'єднують. Я в захваті від цього всього і я рахую, що це правильно. Так і має бути. Треба починати із себе. Якщо ми самі, я сама стану і ви також, підтримувати традиції, колядувати, як в дане свято, тому це, як-не-як, буде дуже великим плюсом для нас усіх. Обов'язково. І в період війни ми маємо підтримувати наш дух, підтримувати наших воїнів, а особливо ці традиції, що народжується Ісус Христос, Він щороку в ці свята народжується у всіх наших серцях. Колядуємо ми, звичайно, традиційно, як в сім'ї, так і колядуємо в церкві, колядуємо, славимо Бога в різних місцях. І це обов'язково потрібно робити, тому що навіть в такий важкий час ця коляда має бути навпаки більш посилена, поглиблена, більш молитовна. Адже саме через прославляння Ісуса Христа, прославляння Бога ми можемо допомогти нашій державі, ми можемо заспокоїти кожного з нас, ми можемо надати собі віри в те, що дійсно все буде добре.